Центром святкувань 150-річчя від дня народження Василя Стефаника в Коломиї став ліцей номер 1, який носить ім'я відомого письменника. Бо ювілярт закінчував тоді ще гімназію. Це свято було особливе, кажуть у навчальному закладі, адже цьогоріч перед школою ще й впорядкували відпочинкову зону та дорогу. Наша школа, наш Коломийський ліцей номер 1 одержав, має таке обличчя зараз, нове обличчя. І це я дуже велике дякую від колективу, від учнів, від батьків, від усіх. Ми дуже щасливі. Міський голова Коломиї каже, що завдяки колективу та небайдужим коломиянам вдалося оновити пришкільну територію. Допомагали й колишні випускники. Почали роботу спочатку працівники ліцею, школи, як ми привикли першої. Вони демонтували, тут був дитячий майданчик, вони деякі дерева підчистили. Потім зайшли водоканал. Вони поміняли свої старі трубопроводи, бо були ще десь металеві. Тоді вже зайшли полігон екології, які вже займалися підготовкою основи, асфальтування. Також освіта закупила, відділ освіти закупив бруківку. Біля школи також встановили камінь на місце, де буде встановлено пам'ятник патрону навчального закладу. Допомогти у візуалізації проєкту взявся Коломийський інститут Прикарпатського університету. А серед школярів провели конкурс, яким вони його бачать. І ті підготували ескізи майбутнього монументу. Я би більше хотів, щоб це визначали діти. Діти, які зараз вчаться, і для яких це буде для них. Тобто, щоб вони сказали, який він має бути. Василь Стефаник, чи хто це має бути. Тобто, це до обговорення. Решту ж території привели до ладу за кошти міського бюджету. На ці потреби депутати виділили 700 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї».